життя пішло. Напередодні Нового року 75-річній Марії Пришляк стало погано. Вона знепритомніла. Рідні тричі телефонували до швидкої. Просили приїхати, бо у жінки, можливо, інфаркт. О 17:55 я телефонував перший раз. О 18:20, відповідно, другий раз. Знову вибігав, знову телефонував. 18:42. Приблизно о 19:00 приїхала нарешті швидка. Та було вже пізно. Маму Романа не врятували. Медики констатували смерть від інфаркту. Я проводив штучне дихання, вона не приймає масаж серця, так, хвилин 5. Тоді вона каже, ну, бачите, це нічого не допомагає, ми так можемо і годину робити, немає сенсу. Ну, немає, так немає. У швидкій вини не визнають, виправдовується на найближчій підстанції, вільних бригад не було. Всі поїхали на екстрені виклики, тому довелося відправляти машину зі станції, що розташована далі. Та й то після того, як бригада звільнилася з попереднього виклику. Є бригади, які виїжджають на виклик, коли звільняються, дають інформацію, що ми звільнилися, і отримують наступний виклик, який вже чекає цієї черги. Тобто він чекає не тому, що він чомусь відкладений, тому що немає вільних бригад. Зараз у Львові працює в кращому випадку 35 бригад швидких, а викликів до диспетчерів щодня понад 400. Щоб приїжджати вчасно, на Львівщині треба півсотні сучасних карет швидкої допомоги. Торік обласна рада закупила лише 4. Цього року обіцяють стільки ж. Однозначно, це будуть і кошти бюджету розвитку, це так само будуть кошти при перерозподілі вільних лишків в березні місті, напевно, сесія обласної ради буде приймати рішення. Тим часом Роман Пришляк поскаржився на роботу швидкої до поліції. Там перевіряють, чи не порушили медики закону, бо приїздити швидка таки має за 10 хвилин. На всі інші – до 20.